Як сховатися від мобілізації? Як не попасти в якийсь підрозділ, де вас запустять на фарш? Як втекти за кордон і почувати себе там комфортно? Спробую вам в цьому відео про це розповісти. Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула, я командир підрозділу Терра. Про що хотів поговорити? Взагалі не з цього почну. Перший раз я вирішив записати якісь свої думки з приводу того, що відбувається в державі. Причиною цьому є те, що часто мене питають друзі, рідні, іноді питають журналісти, телефонують, що думаю про те чи інше. І вирішив я спробувати записати якісь свої думки, щоб всі знали, щоб не питали. Буде цікаво, зайдуть, подивляться. Значить, про що хочу поговорити? Мобілізація. Мабуть, це тема, яка зараз непокоїть дуже велику частину українців, як і українців, хто лишився в Україні, так і українців, які покинули з різних причин Україну. Має бути якийсь закон, ніхто не знає, яким він буде, політики сперечаються, політики ще не дійшли у Верховній Раді єдиної позиції, але якийсь закон буде, схоже на це. Хтось говорить про 500 тисяч людей, які мають бути мобілізовані, хтось говорить про 1 мільйон, хтось говорить про блокування рахунків тим українцям, які покинули Україну. А я, наприклад, розповім вам про ті проблеми, які цікавлять мене в контексті цього всього. В 3-й окремій штурмовій бригаді ми формуємо зараз батальйон безпілотних систем. Якщо просто пояснити, там всякі дрони FPV камікадзе, дрони для коригування. Чому безпілотні системи? Раніше казали безпілотні авіаційні системи, але зараз маємо наземні безпілотні системи, наводні, надводні, підводні, коротше, будь-які безпілотні системи. І маємо потребу цей батальйон укомплектувати, щоб ми могли ще ефективніше воювати. В принципі, у нас і так непогано виходить. Зразу хотів би обозначити свою позицію про такий феномен, як насильницьке притягнення людей до служби в армії. Особисто я вважаю, що це є вкрай негативним феноменом. Тому що ще з досвіду 14-15 років, де і весь досвід, який я отримав за період повномасштабної війни, весь цей досвід каже, що примусити людину воювати або, принаймні, примусити людину воювати нормально неможливо. Що можна примусити? Яку працю від людини можна, скажімо таким словом, історгнути примусово? Можна яму копати, змусити людину примусово. Можна змусити людину тягати ящики або щось таке. Якісь чисто дебільну примітивну працю. Але війна – це не про дебільну працю. Війна – це про креатив. Сучасна війна – це в першу чергу змагання інтелектів, змагання фантазії, певним чином. Хто що вигадає для того, щоб перемогти ворога, який теж намагається щось вигадати. Позиція наступна. Людей потрібно мотивувати. І така мотивація насправді існує. Цілком здорова, цілком нормальна. Це мотивація для тих, знову ж, людей, які хочуть жити в Україні. Є хтось, хто вирішив поїхати за кордон. Чесно кажучи, сказати, що в мене є до цих людей прям якась антипатія, я б не сказав. Наприклад, маю багатьох друзів, які поїхали з тих чи інших причин. До речі, ще навіть до війни поїхали. Але зараз дуже серйозно допомагають, в тому числі донатами, допомагають приганяти сюди автівки, допомагають купувати дрони. Тобто є і такий сценарій, коли людина знаходиться поза Україною, але є корисна для України, навіть більше скажу, знаходиться поза Україною і не планує тут жити далі. Але приносить користь для українського війська, приносить користь Україні для того, щоб вона була незалежна, для того, щоб вона була вільною країною. Із абсолютно нормальних тверезих мотивацій. Якщо людина хоче лишатися тут жити, то вона, певно, що хоче жити у нормальній країні. Принаймні у країні, у якій немає війни. Покладу я телефон, щоб не відволікав мене. Принаймні у країні, у якій немає війни, і принаймні у країні, яка має економічну незалежність, політичну незалежність. Щоб тут було жити гарно, щоб тут можна було вести бізнес, щоб тут можна було
народжувати дітей, ростити дітей. Ці діти могли отримувати навчання, самому можна було навчатися і розвиватися. Так от, для того, щоб це сталося, нам потрібно закінчити цю війну. Те, що війна відбулася, тут можна думати, чому вона відбулася, як так сталося, хто винен чи ніхто не винен. Але я от схильний сприймати це як дійсність. Вже так відбулося, в нас війна. І для того, щоб, знову ж таки, для всіх нормальних людей, хто хоче тут лишитися, єдиним способом тут нормально жити є закінчити війну. І ось від того, скільки людей і як швидко мобілізується, залежить, наскільки швидко ми це зробимо. Тому що якщо мобілізація буде проходити погано, люди не будуть іти, будуть ховатися, якось там їх будуть ловити силоміць, примушувати, а знову ж таки примусити людину воювати неможливо, будемо мати погану якість армії, і війна розтягнеться ще на роки, 2 роки, 3 роки, 5 років, да скільки завгодно років, якщо ми не докладемо зусиль для того, щоб її закінчити. Тому абсолютно твереза мотивація піти на війну для того, щоб якомога швидше її закінчити. Також хотів би проговорити про такий феномен, як добровольчість. Хтось іде на війну добровільно. Хтось крутить пальцем біля скроні, думає, божевільні люди, когось ловлять, а хтось іде добровільно. Хотів би пояснити, навіщо це робиться. Знову ж таки, з свого досвіду вже другої війни чи кампанії, хтось сприймає це як одну війну, у нас модно казати друга кампанія. То, немов би, АТО була перша кампанія, це друга. Значить, в чому прикол? Навіщо йти добровольцем? А прикол, то, власне, в тому, що коли ти йдеш добровольцем, то ти маєш свободу обрати, ким, як і де ти будеш служити, з ким ти будеш служити. А на війні це визначає, знаєте, це така різниця між життям і смертю. Попав ти в гарний підрозділ, з гарними людьми, з якими тобі служити комфортно, яким ти довіряєш, які наділені сильними людськими якостями. Ти вижив в першу чергу, тому що першочергове завдання кожного солдата, хто б що не казав, це вижити. В статуті написано виконати наказ. Але якщо ти не вижив і помер, то ти і виконати наказ не можеш. Тому, в принципі, цей пункт не протирічить тому, що написано в статуті. І якраз, коли ти йдеш добровольцем, то ти маєш право вибрати, куди піти. Наприклад, піти в 3-ю окрему штурмову бригаду. І ким піти? Наприклад, піти дроністом. Так? І в якому колективі бути. Тобто це є аргумент, який дає тобі можливість вибирати. А свобода вибору підвищує шанси на виживання. Якщо говорити про інші мотивуючі фактори, знову ж таки для здорової людини, яка хоче продовжувати жити в Україні, для чоловічої частини населення України. Після війни по-любому буде питання. Я вірю, давайте зразу скажу, я вірю, що ми переможемо, і це єдино можливий варіант. Незрозуміло тільки, скільки на це піде часу. Після війни буде питання, хтось буде його задавати вслух, хтось не буде його задавати, але воно буде, знаєте, так, тягуче висіти в повітрі. А де ти був під час війни і що ти зробив для того, щоб ця перемога настала. І, звичайно, будь-кому буде набагато комфортніше, приємніше тут жити у випадку, якщо на це питання буде нормальна, гарна відповідь. Що я робив? Наприклад, підтримував якийсь підрозділ. Так? У мене є друзі, які не воюють, але підтримують ТЕРО, підтримують 3-ю окрему штурмову, і вони є абсолютно достойними. Тут не означає, що всі мають різко кинути свої робочі місця і побігти вперед. Але відповідь, що я був безпосередньо тією причиною, безпосередньо тим рушійною силою того, що перемога відбулася, наскільки вона буде достойна. Я вірю, що таким людям в новій Україні після перемоги буде хід і в проєкті, і в бізнесових проєктах, і підтримка буде в якихось діяльності державній, політичній, тому в тому числі це певна робота на майбутнє. Взагалі вся війна – це робота на майбутнє, тому що, звичайно, ніхто не хоче воювати. Я особисто не хочу. Я хочу додому, у мене є мотоцикл, я хочу на ньому їздити по горам. Карпати – дуже гарне місце для цього, слава Богу. Хотілося б і в Криму покататися, це треба спершу його відбити у Кацапі. Тому, підсумовуючи,
для людини, яка хоче залишитися, жити в Україні, яка хоче продовжувати тут будувати своє майбутнє своїх дітей, добровільно мобілізуватися – це шлях прискорити, по-перше, настання тої України, в якій можна нормально жити, а по-друге, отримати в цій Україні гарну позицію. Давайте, ще й, звичайно, вижити, тому що, хоча от особисто мені здається, що примушувати людей не можна, але схоже на те, що держава націлена таки на те, щоб мобілізувати досить багато народу. І так чи інакше, мені здається, що майже всім доведеться повоювати. І чи не краще зробити це добровільно, чи не краще зробити це контрольовано і безпечно, ніж чекати, поки тебе там піймають, боятися і тому подібні речі. Знову ж таки, даю конкретну, коротку інструкцію, що робити для того, щоб попасти в гарний підрозділ, і все те, що я кажу, реалізувалося. Принаймні, за що я можу нести відповідь в словах, за свій власний підрозділ, за 3-ю окрему штурмову бригаду. Заходите в інтернет, знаходите там сайт 3-ї окремої штурмової бригади, йдете до центру комплектації, вам там все пояснять, всім забезпечать, все дадуть необхідне. От, кажете, наприклад, хочу бути дроністом. Я запрошую людей в цю спеціальність, тому що бачу в ній майбутнє і бачу те, що якраз дроністи внесуть максимально великий вклад в прискорення перемоги. Кажете, хочу бути дроністом в батальйоні безпілотних авіаційних систем. І знаєте, що станеться? Ви туди потрапите. Саме на ту спеціальність, яку ви назвете в центрі комплектації. Але, звичайно, це трапиться тільки у тому випадку, якщо ви доброволець. В іншому випадку, якщо вас там десь спіймали, хтось кудись притяг, не знаю, мене не ловили, і друзів я таких не маю, котрих ловили, але ходять слухи, що таких людей відправляють не в кращі підрозділи. Або, принаймні, в якісь, і їхню думку особливо не слухають, що вони там хочуть, чи літати, чи яму копати. Мабуть, скоріше вони будуть копати яму. Причому в найкращому місці. От, значить, центр комплектації йдете, вступаєте в 3-ю окрему штурмову бригаду, проходите курс піхотних навчань, вас забезпечують всім необхідним, потім проходите курс спеціальної підготовки як дроністи і потрапляєте до нас. А там вже ми з вами разом будемо воювати, нищити ворога, прискорювати перемогу, а коли війна закінчиться, то і будувати нову країну, в якій ми будемо себе почувати господарями, в якій ми будемо ходити з широко розправленими плечима. І, знаєте, таке буде внутрішнє відчуття, що ця перемога наша з вами. Тому отака думка. Не знаю, чи буде це комусь цікаво. Подивимось. Якщо набере переглядів, може ще щось таке запишу. І закінчу, знаєте, тим, в що щиро вірю, що перемогти ми зможемо тільки разом. Тому єднаємося і слава Україні!